понеділок, 1 квітня, ми слідкуємо за результатами голосування в ефірі «Спецвипуск». Деталей кожні 2 години наживо оперативна інформація про результати волевиявлення на Дніпропетровщині. 3 студії у найбільших містах регіону – Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. З вами Лейла Басова. Станом на 7:30 Центральна виборча комісія опрацювала 44% протоколів. За попередніми результатами, у першому турі виборів лідирує Володимир Зеленський. У нього 30,2% голосів. У нашій області цей кандидат має найвищий показник по Україні. За нього свій голос віддали 45% жителів регіону. По Україні за Петра Порошенка проголосували 16,7 виборців. Юлію Тимошенко підтримали 13,1. Юрій Бойко має 11,5%. Анатолій Гриценко – 7,1. Ігор Смішко – 5,9. Олег Ляшко – 5,1. Олександр Вілкул – 4,2%. Руслан Кошелинський – 1,6%. Решта кандидатів не пройшли бар'єр в 1%. За даними ЦВК, вибори проігнорували 10 мільйонів 760 тисяч виборців. І результати національного екзит-пол. Станом на 20-ту годину Володимир Зеленський має 30,6% голосів. За Петра Порошенка проголосували 17,8% виборців. Юлію Тимошенко підтримали 14,2%. Юрій Бойко має 9,8%. Анатолій Гриценко – 7,1%. Ігор Смішко – 6,4%. Олег Ляшко – 4,8%. Олександр Вілкул – 4%. Руслан Кошелинський – 1,8%. Загалом опитали 17 890 виборців, це близько 45 осіб на кожній дільниці. Проводили екзит-пол демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, Київський міжнародний інститут соціології та Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Використовували методику секретного опитування «Інтерв'ю на виході». Чинний президент Петро Порошенко напередодні ввечері дав прес-конференцію. Він прокоментував результати екзит-полів, подякував українцям за участь та сказав, що ці вибори були перевіркою на свободу волевиявлення в Україні. Дорогі співвітчизники, дорогі українці всередині країни і по всьому світові, я дуже дякую тим, хто сьогодні не залишився вдома, хто сьогодні... Незалежно від того, за кого ви проголосували, сьогодні зробив внесок в вільне волевиявлення українських громадян. Ви продемонстрували, що ви є відповідальними громадянами, які точно вболівають за майбутнє своєї держави. Ще раз, як президент і як громадянин, я дякую кожному з вас. Прокоментував результати екзит-полів напередодні лідер виборчих перегонів Володимир Зеленський. Ось його емоції після оголошення попередніх результатів опитування. Я побачив пару екзит-полів. Ну що ж, це сталося 31%, 34%, так, на одному 31%, як ви бачите, екзит-полів багато, переможець один. Дякую вам. Ми не розслабляємося. Нам все одно з ким бути во втором турі. І ми, чесно говоря, я не знаю, мені вже сказали, що є якісь там фейки, ми з ким-то вже договорюємося, об'єднуємося. Ми ні з ким не договорюємося. Ми молоді люди. Ми не хочемо, чесно говоря, бачити все то прошле в своєму будущому, будущому нашої країни. От і все. Я хочу, щоб ми поаплодували мої сім'ї. Якщо можна. Нашій команді, нашій Зе-команді, будь ласка, які вже більше за 500 000, і нашому клуб-центру, нашому штабу. Я дуже вдячний кожному з вас. Це тільки перший крок до великої перемоги. Я вдячний кожному журналісту з різних каналів. Я дуже поважаю вашу професію. За все дякуємо. Я хочу подякувати нашим всім українцям, які голосували сьогодні не по приколу. Працювали усю ніч. Бюлетені почали звозити до окружних комісій опівночі. В одній з них у Дніпрі зараз працює Оксана Багрій. Дізнаємося в неї останні деталі. Оксана, розповідай, чи кипить робота і скільки бюлетенів вже оброблено?
Доброго ранку, Лейло. У Соборній Райраді робота кипить не те слово. Тут знаходиться окружна виборча комісія номер 26, одна із 17 у Дніпрі. Сюди стікається уся інформація із 87 виборчих дільниць, де зареєстровано 135 тисяч виборців. Перші протоколи сюди почали звозити об 11 вечора. Проте їх настільки багато, що окружна виборча комісія просто не в змозі опрацювати таку кількість. І ви можете бачити і за моєю спиною, зараз чекають на свою чергу дільничні комісії, щоб їх прийняли. Вони прямо сидять на цих протоколах і чекають, коли ж їх приймуть. За нашою інформацією, тут навіть складені списки до самого вечора, де розписано, на котру годину треба приїхати дільничним комісіям для того, щоб їх прийняли. Загалом, тут комісія перевіряє, чи збігається кількість людей, яка проголосувала із використаними бюлетенями, цілісність пакетів із бюлетенями, дивляться протоколи, наскільки правильні вони заповнені, якщо ні, відправляють на повторне заповнення. Тут на повторне заповнення відправляли кілька разів, та ще й не по разу дільничних комісій. Через це, в тому числі, усе так затягується. Загалом, можна сказати, що тут опрацьовують бюлетені, проте точну кількість нам невідомо. Голова окружної комісії на зв'язок із журналістами поки що не виходить. Лейло, ось така інформація на 8.30. Дякую, Оксано. З останньою інформацією з однієї окружних комісій Дніпра ми продовжимо слідкувати. І явка на виборах по Україні була більше 63%, повідомляє виборчком на Дніпропетровщині. Проголосували понад 1,5 мільйона жителів. На вибори не прийшли 8,5 мільйонів людей. І більше про те, як голосував регіон, дізнаємося у мого колеги Євгена Коптєва. Він вже слідкує за всіма подіями з нашої Криворізької студії. Женю, яка була явка по Кривому Рогу і чи все пройшло спокійно? Доброго ранку, Лейло. Ніч підрахунку у Кривому Розі пройшла спокійно, навіть із фейерверками. Щоправда, з якого приводу їх запускали, наразі невідомо, чи з особистих міркувань, чи хтось уже святкував перемогу якогось кандидата. Нагадаю, явка по Кривому Рогу складала майже 70%. У ці хвилини окружна комісія продовжує рахувати голоси, і там працює наш кореспондент Тетяна Полякова. У неї прямо зараз дізнаємося ситуацію. Тетяна, доброго ранку. Ми знаходимося в 33-му виборчому окрузі. Комісія тут працювала всю ніч. Бюлетені з виборчих дільниць почали сюди звозити близько першої ночі. Підрахунок голосів триває. Люди працюють чи не піднімаючи голови. На даний момент опрацьовано менше половини протоколів. Женю. Дякую, Таню. Це була Тетяна Полякова. Вона розповіла про те, що зараз відбувається на окружній комісії у Кривому Розі. А загалом день виборів у Кривому Розі пройшов напружено. Правоохоронці зафіксували близько 70 порушень. На одній з дільниць вивели оглядач спостерігача на підпитку і ще затримали автобуси з підозрілими молодиками. А один з міських телеканалів замінували. На електронну пошту редакції близько 5-ї вечора напередодні надійшло повідомлення від невідомих людей про те, що у будівлі, де знаходиться телекомпанія, знаходиться вибухівка. Спрацювати бомба, за словами мінерів, мала о 8-й вечора. На місці працювали працівники ДСНС, поліція, вибухотехніки. З приміщень телеканалу евакуювали 40 працівників і вибухівку не знайшли. І така інформація у нас на цю годину. Ми продовжимо слідкувати за перебігом подій у Кривому Розі. Лейло. Дякую, Женю. У Павлограді, Тернівки, Першотравенську та Павлоградському районі мали голосувати більш як 150 тисяч громадян. Якою була явка, знає Всеволод Прокоф'єв. Він працює у нашій павлоградській студії. Доброго ранку. Лейло, доброго ранку. Тут, на Західному Донбасі, напередодні проголосували близько 100 тисяч виборців зі 150 тисяч зареєстрованих. Окружна комісія також нас не припиняє своєї роботи. За усім слідкує моя колега Людмила Литвиненко. Людо, скільки бюлетенів вже підрахували?
Доброго ранку. На цей час в окружній виборчій комісії вже опрацювали 95% протоколів. За ніч не зареєстрували порушень чи якихось скарг. Серед усіх кандидатів у Західному Донбасі лідирує Володимир Зеленський. Він набрав 39,9% голосів. На другому місці Юрій Бойко. У нього 15,9% голосів. Трохи більше 14% у Олександра Вілкула. Він на третьому місці. Зараз підрахунок ще триває. Потім протоколи мають повести на перевірку до ЦВК. Нині це вся інформація. Продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Так, дякую, Людо. Нагадаю, що в цілому вибори тут, у Павлограді та регіоні, пройшли спокійно. У поліцію лише 9 разів зверталися про можливі порушення під час виборчого процесу. Так, на одну з дільниць виборець прийшов голосувати на підпитку. На зауваження від спостерігачів викликав патрульних. Також ще один з місцевих зателефонував на 102, бо ж не побачив на дільниці камер спостереження. Людина не знайшла себе в списку, звернулася з заявою, наразі перевірили факти, всі ознаки для порушення кримінального провадження є, тому вони занесені. Інші 8 випадків, це більше стосується, будемо так казати, закону України про вибори, тому вони були так чи інакше розрішені на місці за допомогою голови територіальних комісій. І це всі новини від мене на цю годину. Лейло, тобі слово. Дякую, Себо. Зіпсовані бюлетені, спроби їх винести поза дільницею та паралельні списки – це найчастіші порушення на цьогорічних президентських виборах. Про це розповідають у громадянській мережі «Опора». На одній з дільниць жінці взагалі видали 2 бюлетені. Мовляв, вона мала доручення від дочки, яка проживає у Польщі. Члени комісії вирішили, що ця довіреність надає право отримати бюлетень за доньку проголосувати. За це передбачена відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України. День виборів 2019 в деталях спецвипуску у прямому ефірі 34-го телеканалу виходять сьогодні кожні 2 години. Уся оперативна інформація наживо від наших журналістів. Залишайтесь деталями. До зустрічі в ефірі. Понеділок, 1 квітня. Ми слідкуємо за результатами голосування в ефірі спецвипуск. Деталей кожні 2 години наживо оперативна інформація про результати волевиявлення на Дніпропетровщині. 3 студії у найбільших містах регіону – Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. З вами Лейла Басова. Станом на 7.30 Центральна виборча комісія опрацювала 44% протоколів. За попередніми результатами, у першому турі виборів лідирує Володимир Зеленський. У нього 30,2% голосів. У нашій області цей кандидат має найвищий показник по Україні. За нього свій голос віддали 45% жителів регіону. По Україні за Петра Порошенка проголосували 16,7 виборців. Юрію Тимошенко підтримали 13,1. Юрій Бойко має 11,5%. Анатолій Гриценко – 7,1. Ігор Смішко – 5,9. Олег Ляшко – 5,1. Олександр Вілкул – 4,2%. Руслан Кошелинський – 1,6%. Решта кандидатів не пройшли бар'єр в 1%. За даними ЦВК, вибори проігнорували 10 мільйонів 760 тисяч виборців.
І результати національного екзит-пол. Станом на 20-ту годину Володимир Зеленський має 30,6% голосів. За Петра Порошенка проголосували 17,8% виборців. Юлію Тимошенко підтримали 14,2%. Юрій Бойко має 9,8%. Анатолій Гриценко 7,1%. Ігор Смішко 6,4%. Олег Ляшко 4,8%. Олександр Вілкул 4%. Руслан Кошелинський 1,8%. Загалом опитали 17 890 виборців, це близько 45 осіб на кожній дільниці. Проводили екзит-пол демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, Київський міжнародний інститут соціології та Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Розумкова. Використовували методику секретного опитування «Інтерв'ю на виході». Чинний президент Петро Порошенко напередодні ввечері дав прес-конференцію. Він прокоментував результати екзит-полів, подякував українцям за участь та сказав, що ці вибори були перевіркою на свободу волевиявлення в Україні. Дорогі співвітчизники, дорогі українці всередині країни і по всьому світові, я дуже дякую тим, хто сьогодні не залишився вдома, хто сьогодні... Незалежно від того, за кого ви проголосували, сьогодні зробив внесок в вільне волевиявлення українських громадян. Ви продемонстрували, що ви є відповідальними громадянами, які точно вболівають за майбутнє своєї держави. Ще раз, як президент і як громадянин, я дякую кожному з вас. Прокоментував результати екзит-полів напередодні лідер виборчих перегонів Володимир Зеленський. Ось його емоції після оголошення попередніх результатів опитування. Я побачив пару екзит-полів. Ну що ж, це сталося 31%, 34%, так, на одному 31%. Як ви бачите, екзит-полів багато, переможець один. Дякую вам. Ми не розслабляємося. Нам всьому з ким бути во втором турі. І ми, чесно говоря, я не знаю, мені вже сказали, що є якісь там фейки, ми з ким-то вже договорюємося, об'єднуємося. Ми ні з ким не договорюємося. Ми молоді люди, ми не хочемо, чесно говоря, бачити все то прошле в своєму будущому, будущому нашої країни. От і все. Я хочу, щоб ми поаплодували мої дітей. Можна? Нашій команді, нашій Зе-команді, будь ласка, які вже більше за півмільйона, і нашому клуб-центру, нашому штабу. Я дуже вдячний кожному з вас. Це тільки перший крок до великої перемоги. Я вдячний кожному журналісту з різних каналів. Я дуже поважаю вашу професію. За все дякуємо. Я хочу подякувати нашим всім українцям, які голосували сьогодні не по приколу. Працювали усю ніч. Бюлетені почали звозити до окружних комісій опівночі. В одній з них у Дніпрі зараз працює Оксана Багрій. Дізнаємося в неї останні деталі. Оксана, розповідай, чи кипить робота і скільки бюлетенів вже оброблено? Доброго ранку, Лейло. У Соборній Раді робота кипить не те слово. Тут знаходиться окружна виборча комісія номер 26, одна із 17 у Дніпрі. Сюди стікається уся інформація із 87 виборчих дільниць, де зареєстровано 135 тисяч виборців. Перші протоколи сюди почали звозити об 11 вечора. Проте їх настільки багато, що окружна виборча комісія просто не в змозі опрацювати таку кількість. І ви можете бачити і за моєю спиною, зараз чекають на свою чергу дільничні комісії, щоб їх прийняли. Вони прямо сидять на цих протоколах і чекають, коли ж їх приймуть. За нашою інформацією, тут навіть складені списки до самого вечора, де розписано, на котру годину треба приїхати дільничним комісіям для того, щоб їх прийняли.
загалом тут комісія перевіряє, чи збігається кількість людей, яка проголосувала із використаними бюлетенями, цілісність пакетів із бюлетенями, дивляться протоколи, наскільки правильні вони заповнені, якщо ні, відправляють на повторне заповнення. Тут на повторне заповнення відправляли кілька разів, та ще й не по разу дільничних комісій. Через це, в тому числі, усе так затягується. Загалом, можна сказати, що тут опрацьовують бюлетені, проте точну кількість нам невідомо. Голова окружної комісії на зв'язок із журналістами поки що не виходить. Лейло, ось така інформація на 8.30. Дякую, Оксано. З останньою інформацією з однієї окружних комісій Дніпра ми продовжимо слідкувати. І явка на виборах по Україні була більше 63%, повідомляє Вибачком на Дніпропетровщині. Проголосували понад 1,5 мільйона жителів. На вибори не прийшли 8,5 мільйонів людей. І більше про те, як голосував регіон, дізнаємося у мого колеги Євгена Коптєва. Він вже слідкує за всіма подіями з нашої Криворізької студії. Женю, яка була явка по Кривому Рогу і чи все пройшло спокійно? Доброго ранку, Лейло. Ніч під рахунку у Кривому Розі пройшла спокійно, навіть із фейерверками. Щоправда, з якого приводу їх запускали, наразі невідомо, чи з особистих міркувань, чи хтось уже святкував перемогу якогось кандидата. Нагадаю, явка по Кривому Рогу складала майже 70%. У ці хвилини окружна комісія продовжує рахувати голоси, і там працює наш кореспондент Тетяна Полякова. У неї прямо зараз дізнаємося ситуацію. Тетяна, доброго ранку. Ми знаходимося в 33-му виборчому окрузі. Комісія тут працювала всю ніч. Бюлетені з виборчих дільниць почали сюди звозити близько першої ночі. Підрахунок голосів триває. Люди працюють, чи не піднімаючи голови. На даний момент опрацьовано менше половини протоколів. Женю? Дякую, Таню. Це була Тетяна Полякова. Вона розповіла про те, що зараз відбувається на окружній комісії у Кривому Розі. А загалом день виборів у Кривому Розі пройшов напружено. Правоохоронці зафіксували близько 70 порушень. На одній з дільниць вивели оглядач спостерігача на підпитку і ще затримали автобуси з підозрілими молодиками. А один з міських телеканалів замінували. На електронну пошту редакції близько 5-ї вечора напередодні надійшло повідомлення від невідомих людей про те, що у будівлі, де знаходиться телекомпанія, знаходиться вибухівка. Спрацювати бомба, за словами мінерів, мала о 8-й вечора. На місці працювали працівники ДСНС, поліція, вибухотехніки. З приміщень телеканалу евакуювали 40 працівників і вибухівку не знайшли. І така інформація у нас на цю годину. Ми продовжимо слідкувати за перебігом подій у Кривому Розі. Лейло. Дякую, Женю. У Павлограді, Тернівки, Першотравенську та Павлоградському районі мали голосувати більш як 150 тисяч громадян. Якою була явка, знає Всеволод Прокоф'єв. Він працює у нашій павлоградській студії. Доброго ранку. Лейло, доброго ранку. Тут, на Західному Донбасі, напередодні проголосували близько 100 тисяч виборців зі 150 тисяч зареєстрованих. Окружна комісія також нас не припиняє своєї роботи. За усім слідкує моя колега Людмила Литвиненко. Людо, скільки бюлетенів вже підрахували? Доброго ранку. На цей час в окружній виборчій комісії вже опрацювали 95% протоколів. За ніч не зареєстрували порушень чи якихось скарг. Серед усіх кандидатів у Західному Донбасі лідирує Володимир Зеленський. Він набрав 39,9% голосів. На другому місці Юрій Бойко. У нього 15,9% голосів. Трохи більше 14% у Олександра Вілкула. Він на третьому місці. Зараз підрахунок ще триває, потім протоколи мають повести на перевірку до ЦВК. Нині це вся інформація, продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Так, дякую, Людо. Нагадаю, що в цілому вибори тут, у Павлограді та регіоні, пройшли спокійно. У поліцію лише 9 разів зверталися про можливі порушення під час виборчого процесу. Так, на одну з дільниць виборець прийшов голосувати на підпитку. На зауваження від спостерігачів викликав патрульних.
Також ще один з місцевих зателефонував на 102, бо ж не побачив на дільниці камер спостереження. Людина не знайшла себе в списку, звернулася з заявою, наразі перевірили факти, всі ознаки для порушення кримінального провадження є, тому вони занесені. Інші 8 випадків, це більше стосується, будемо так казати, закону України про вибори, тому вони були так чи інакше розрішені на місці за допомогою голови територіальних комісій. І це всі новини від мене на цю годину. Лейло, тобі слово. Дякую, Себо. Зіпсовані бюлетені, спроби їх винести поза дільницею та паралельні списки – це найчастіші порушення на цьогорічних президентських виборах. Про це розповідають у громадянській мережі «Опора». На одній з дільниць жінці взагалі видали 2 бюлетені. Мовляв, вона мала доручення від дочки, яка проживає у Польщі. Члени комісії вирішили, що ця довіреність надає право отримати бюлетень за доньку проголосувати. За це передбачена відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України. День виборів 2019 в деталях спецвипуску у прямому ефірі 34-го телеканалу виходять сьогодні кожні 2 години. Уся оперативна інформація наживо від наших журналістів. Залишайтесь деталями. До зустрічі в ефірі.